маєть свою країну, свої переконання і своє життя, але ми посягаємо на інші For my English speaker who hear me on, only on English, we are under this house, який було спалено. Ану, глядачі, скажіть мені, будь ласка, як буде будинок профспілок англійською? Я тоді англійцям розповім, що ми зараз знаходимося під будинком профспілок. Okay, I don't have very much to say about what happened. It's just evening, and people defend yourself with fire, and Berkut is near, and we stream and show you what happened. Stay with us, because I believe that when you watch us, when you give us your attention, it helps us to survive. So stay with us. Які просто хотіли в цьому парламенту висловити свої вимоги. Після того в нас залишилася одна вимога. Дострокові вибори парламента і президента. І це все, що ми хочемо. Ми не збираємося когось вбивати, арештовувати, поголтувати. Ми хочемо одно, щоб ця криза, цей бандитизм, цей фашизм, що зароджується під керівництвом Януковича в Україні, був закінченим його величністю народом. Нехай люди під міжнародним контролем оберуть собі парламент і президента. І тільки тоді, знаючи, що живемо ми в своїй країні і платимо податки для своєї влади, ми зможемо розійтись по своїм домівкам. Працювати на своє майбутнє. Так? Тому, друзі, я сьогодні не хочу багато говорити і кидати багато гасел. Не думаю, що сьогодні варто скандувати. Ми просто тримаємо периметр нашої Майдану. Фактично це є кордон майбутнього України. І кожен те, що може, зробить. Хтось може прийти сюди з нами. Хтось із сином. Хтось із дружиною. Хтось із захистом, хтось із їхніх, робітниць. Часи гасло закінчить. Все вирішує кожна людина сама для себе. І приходить, щоб стати до одного відчайного «я», стати тим великим, могутнім «ми», яке стоїть на цьому Майдані. Дякую кожному з вас, що ви тут. Слава Україні! Дружина, яка вас